видань – середній показник прочитаних книг за рік. Такий висновок зробила компанія Reichers Branding Groups. На запитання, скільки книг ви прочитали за останній рік, 43% відповіли, що одну. Незважаючи на невтішну статистику, опитані вінничани запевняють, читати люблять, щоправда, лише коли мають час. Я дуже люблю читати, але користуюся, як правило, електронним варіантом на планшеті, тому що паперовий вже дорого в наш час придбати. Останнім часом не читаю, чесно скажу. Раніше багато читав, зараз трошки менше. Звичайно, всі люблять читати, якщо на це є час. І хоч світ заполонили гаджети, інтерес до паперового друга молодь не втратила. Переконані вінницькі бібліотекарі. Запевняють, вінничан, які полюбляють читати, не поменшало. Хоча змінились вподобання. Сучасна молодь, крім звичайної освітньої літератури, почала більше цікавитись класикою. Якщо взяти більш таку романтичну половинку нашої молоді, то повертаються теж до класики, читають Джейн Остін, Шарлотту Бронте. Також молодь іде за освітньою літературою. Тобто, якщо те, що можна прочитати для душі, паралельно є навчальна література, де читають, беруть книги з історії. Особливо зараз молодь почала цікавитися психологією. Дуже багато молоді приходить, саме беруть книги психології. Такої ж думки і літератори. Українська книга відроджується. Все частіше у вінницьких книгарнях цікавляться книгами саморозвитку, бізнесу, історії. Та найбільше читають топових українських авторів. Починаючи від Андрія Любки, через Макса Кідрука, Сергія Жадана, вони здобули ось ці нові книжки, романи, збірки поезії, і також дуже якісний нонфікшн. Ну і, звичайно ж, те, що чекали вже там сотні тисяч людей, це новинка від Люко Дашвар, її роман «Ініціація». І загалом українські автори зараз потроху нарощують м'язи, тому що певний період у нас, ну і зараз триває бум перекладної літератури, тому що дійсно український ринок оживає за рахунок того, що інтерес до українських книжок зростає. Літератори рекомендують. Зовсім неважливо, в якому форматі, паперовому чи електронному, вам до вподоби читати, головне робити це постійно. Адже книга розширює словниковий запас, розвиває фантазію та інтелектуальне мислення. Анастасія Голошивець, Богдан Олійник. Новини телеканал Вінниччина.